Хрещатик, ви там був і всі діла. Кондьор, що був там, і горячая вода. Горячая вода. Ішов 4 комнати і туалет. Давай припев, потом видишь. Припев. Горит костер. А Славік, персонально прибира. Полінка джемить, а Руслана в нас нема. Олег вінішко попивав. Ніхто не знає, що це не вино. Воно. Ну и что? І що? Ну и что? О-о-о. Пам-пам-пам-пам. Уявіть собі, що такі зриви були на задньому плані. Тут усе